Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про Євробачення. Україну в шведському Мальме в травні представлятимуть співачки Альона Альона і Джері Хейл з піснею «Марія енд Тереза». Нацвідбір відбувся, і українці одразу по завершенню зайнялися найулюбленішим своїм ритуалом – критикувати. Війна цього не змінила. Але додала нових сенсів. Критикували переважно за витрачання коштів. Держава витратила 11 мільйонів гривень на влаштування нацвідбору. Тож, чи доцільно це було, по-перше? По-друге, скільки ще держава має виділити коштів на представництво України в травні в Швеції? А також, наскільки важлива культурна дипломатія в Європі наразі? Говоримо з такими гостями. Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України» і Тетяна Милимко, головна редакторка «Усі поетеси». Я вас вітаю. Дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Буде у нас ще включення, поки не скажу кого, потім трішечки пізніше дізнаємося. Давайте одразу з таких неріжних моментів. Анатолію, 11 мільйонів гривень – це багато чи мало? Я трішки погуглила в 22-му році, але це був, ну, сам нацвідбір, він припав ще на довоєнний період, я маю на увазі Велику війну, витратили, тоді, до речі, виграв Калуш, дуже символічно, вже під час повномасштабки, витратили 21 мільйон гривень з бюджету. Цього року 11, ну, двічі менше майже. Але все одно людей це викликало, ну, непорозуміння. Ну, люди просто не знають, що на підтримку політичних парламентських партій ми що кварталу, тобто, ну, 1 раз на 3 місяці витрачаємо 200 мільйонів гривень. Ну, 200 мільйонів гривень на ЗК от нещодавно перерахували на підтримку. Ну, я хотів би спитати, чого? Де вони взагалі? Ну, в Одесі, де? Ну, окей, там Європейська солідарність, Батьківщина ще якось. А окей, де голос? Хто голова голоса в Одеського? Ну, а це, ну, якби там теж є там пару десятків мільйонів іде на голос. Це на що взагалі? Ці гроші, ну, для чого? Тому я би тут, проблема не тільки в Євробаченні, але просто Євробачення, воно, ну, найбільш через, ну, цього року воно якесь нещасливе, да, багато всього. І той сурдоперевод, і я теж так, виявляється, можу. Сурдоперевод і фантастичним, да, був, як на мене. Нема питань. Питання в тому, нема питань. І дія, і тому це привернуло увагу. Я бачив от сьогодні тільки цікаву ідею. Мені здається, що конкретно в цій ситуації вона б була найкраща, що збір оголошується. Якщо українцям треба, щоб хтось був на Євробаченні, то ми збираємо гроші, донати. Якщо не треба, то... Але 11 Завжди, мільйонів... Тут би також виникли питання, давайте донатити на дрони. Да. До речі, колеги, але... наші підрахували, ні, що 11 просто... мільйонів – це 100 мавіків. Да. Тисяча навіть, ні. Та тисяча. Ні, ви що? Що забагато? Мені здається, що забагато. Але це питання забагато, не в тому. Питання тобто проблема не тільки в цих 11 мільйонах. Там, якщо ми подивимось бюджет і подивимось, скільки виділяється на серіали, і ще на щось, і ще на щось, то, ну, це насправді величезна дискусія, суть якої в тому, що держава, на жаль, декларує одне, робить інше. Хоча я згоден, що участь в Євробаченні – це важливо, і що 11 мільйонів конкретно, от знову ж таки, те, що я навів з політичними партіями, це не співставні суми, але в нас проблеми набагато глибше. Або просто українці, направду, люблять критикувати. Та Тетяна... ні, ну, ні, о, ні? Боже. От ви коли сказали, ми оце українські срачі. Да, це будь-яка нація, яка жива і в якій є люди з якоюсь власною думкою. Ну, підіть на ізраїльські чати. Чи Іспанія зараз, да, теж, да, воно просто. Да, там, да, же і прем'єр-міністр, да, говорить про, да, те, що ні, все одно переможці будуть виступати. Там теж, угу, скандал великий. У них це, до речі, кожна країна майже зараз кричить. Тетяна, розкажи про цей скандал в Іспанії. Я не занурювалася у цю проблему. Що там сталося? Там феміністки звинувачили виконавицю, переможницю Євробачення місцевого, у тому, що вона погано говорить про жінок. Тому що назва гурт, то, здається,
з іспанської перекладається як лисиця, і з іспанського її також на жаргоні перекладається як повія. Угу. Теж серйозна дискусія. Я сьогодні і вчора, і кілька днів, коли вже зрозуміло, що ми будемо збирати цей ефір, питала, хто дивився, які відгуки, які відчуття. Що я для себе відмітила? Мало людей дивилося Євробачення, принаймні в моїй бульбашці. Чи дивилися ти, і чи дивилися твої знайомі, друзі, музиканти найголовніше, і що казали? Я дивилася, ти знаєш чому, тому що там була презентація пісні «Мій брате», до якої я у співавторстві з Джамалою написала текст. І, звісно, що мені було цікаво послухати, побачити, як це наживо виглядає. Тому я дивилася Євробачення, хоча не можу сказати, що я велика його прихильниця. Для мене, скоріше, музика іншого жанру, близька, там, Майкл Киванука чи Грегорі Портер, ніж от те, що ми чуємо щоразу, але конкурс дійсно важливий. Хоча цьогоріч він справді невдалий, як на мене, тому що культурна дипломатія має бути, але це не означає, що вона постійно має казати «так». Іноді культурна дипломатія має сказати «ні». Тобто, зараз реально не на часі. Я думаю, що про нас говорили так само, як про іспанську якусь виконавицю, так? Про те, що дійсно Україна зараз не може проводити конкурс Євробачення, дотягнути до тих вимог, які є, і таке інше. Ви подивіться навіть, які компанії приймали участь у тендері, так? Хто проводив взагалі Starlight Media та 1+1 Media, це дві найбільш такі потужні компанії, хто там міг бути залучений інший, невідомо. І скільки взагалі насправді грошей витрачається і на серіали, і на якісь програми, і на якісь фільми, які насправді у мене, як у журналіста, викликають трішечки таке біполярне розмноження, роздвоєння. Тобто, тому що тут ти пишеш некрологи, а тут якби все ок. І реально не розумієш, де взагалі та правда, де той баланс і таке інше. І от наша мати Тереза і оця Фокс, іспанська переможниця, будуться на одній сцені, і я не впевнена, що це гарна ідея. Мені здається, що культурною дипломатією було б також, якби ми висловили публічно про те, що ми зараз просто не можемо співати, що нам треба повернутися до цього конкурсу після перемоги української. І, звісно, що тоді ми вже зможемо гідно виступити. Тим більше ми бачимо, як відмовились інші країни. Мені так, здається, відмовилася Румунія. Так, що... Причому другий рік поспіль. І в нас був такий досвід. У 2015 році, так? Ми також відмовлялися від Євробачення, нічого через економічну кризу не сталося. Я читала відгуки за виступи Альони та Джері Хейл. До речі, вона теж на сьомий канал приходила колись. От, вона дійсно дуже талановита співачка і авторка. Але от якось воно все так, що ти не розумієш, де взагалі сенс того виступу і навіщо він потрібен. Реально, ну, на мій погляд, зайве. Угу. Ми сказали про пісню Джамали, і я пропоную її послухати. Єдине, можна я додам, що Джамала тричі представляла пісні, в яких ти брала участь в їх створенні, і тричі вона була при Надії. І це дуже-дуже символічно, бо це про народження чогось важливого. Народження дитини, народження пісні – це такі суміжні процеси, так? Давайте послухаємо Джамалу, презентація пісні «Мій брат» на Євробаченні нацвідборі. Ти завжди тримав слово, ти був загадкою.
Дуже щемка пісня, прониклива і неймовірно виглядає чимала. Дуже гарно. Анатолію, от щодо культурної дипломатії. Я пригадала, знову ж таки, Калуша на початку, і не так просто. Тому що згадується 22-й рік, тоді це був неймовірний виступ. Це був розрив просто. Вся Україна слідкувала. Я згадую момент наприкінці пісні, коли вокаліст звернувся до глядачів. І навіть тоді, пам'ятаєте, казали про те, що його знімуть, гурт знімуть з конкурсу, тому що це порушення, те, що він зробив. Але все одно. Потім історія з розіграшем цього призу, коли група вирішила його виставити, ну як, на аукціон. І я тоді пам'ятаю, що теж, ну, слідкували, ми з ними всі слідкували за цим розіграшем разом з Притулою. Багато грошей вони за це виручили. На вашу думку, от такий формат культурної дипломатії вдалий, і чи можливо його повторення в 23-му році було б, в 24-му можливо стане? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що унікальні речі, вони мають бути унікальними. Коли ти вже це просто, ну, це вже не цікаво і трошки, ну, і трошки, мені здається, моветон. Але я що хотів би ще сказати, от коли Тетяна говорила, я для себе зрозумів, що участь наша в умовах війни зараз в Євробаченні – це певною чином не щиро. Ну, знову ж таки, Калуш виграв, де було Євробачення? Ну, за правилами Євробачення має бути в країні. Ну, і в тому, і відповідно, це такий подвійний виграш, да? Ну, якби перемогла країна, переміг представник, і перемогла країна, і вона приймає. Ну, окей, там, 22-23 році ми не могли прийняти, ну, за об'єктивних причин. Але якщо ми знаємо, що в нас ці об'єктивні причини, ну, продовжуються, то на що ми претендуємо, ну, потім, ми, навіть якщо ми виграємо, то організатори знову мають шукати, де провести Євробачення, тому що, ну, ми не можемо прийняти. А чому ми тоді, ми, ну, умовно кажучи, певною мірою займаємо чиєсь місце, ну, тобто ми не спроможні, чи не, ми не на 100% впевнені, що ми спроможні виконати повністю цю програму, ну, виконати свій обов'язок, потім прийняти Євробачення. То нащо тоді? Є багато, безліч форматів культурної дипломатії. Ну, це не єдиний формат. Мені здається, три рази вже вигравали на Євробаченні. Так, нас називають навіть королями, да, Євробачення. Ну, то може трошки. Королі іноді можуть сказати, да, я повернусь. Абсолютно, ніхто ж не сумнівається. Трон не займайте. Да, і знову ж таки, повертаємось, це не єдиний формат культурної дипломатії. Плюс, якщо ми так хочемо використати Євробачення як майданчик до культурної дипломатії, я впевнений, могли б бути і інші формати, можна було б спробувати про це домовитися з організаторами. І знову ж таки, при всьому патріотизмі, ну, світ не може крутитися тільки навколо нас. Ну, от та саме Румунія відмовилась, ну, без проблем. Я б не зловживав. Ну, вже як є, ми беремо участь, але я повністю підтримую, ми б могли відмовитись, і це б виглядало, мабуть, більш чесним, ніж брати участь в розрахунку, ну, не зовсім відомо на що. Угу. Щоб виграти там, ну, позачергово, а потім не прийняти. Ну. Угу. Давайте подивимося і на той фрагмент, про який я казала, з виступом Калуша. Якщо чесно, пройшло 2 роки, а мурахи по тілу досі йдуть. Я сьогодні віддивлялася, прошу. We'll be right back.
Це вже наше минуле, але тоді ще точилося все навколо Азова, навколо Маріуполя. І ще була надія, але вона живріла хіба що. Тетяно, за кого ти голосувала і кому віддала свій голос цього? Я не голосувала, чесно скажу. Просто дивилася заради тільки Джамали, так? Ну, не тільки. Я багатьох знаю з учасників, вони приходили і до мене в програму, і, звісно, вони мені трішечки всі знайомі. Окрім того, я підписана в інстаграмі на них, так, і, звісно, я дивлюся і слідкую, як вони готувалися, яку пісню вони пропонували, які скандали точилися навколо, чому вони точилися взагалі. І я їх знаю, тому мені цікаво більше, як... по-приятельськи, чи як так можна сказати. Але я не голосувала, і, в принципі, я не можу згадати рік, коли я справді голосувала, колись, там, навіть давно. Це там... Ну, фаворит був якийсь? Напевно, вони були фаворитами, якщо говорити про фаворитів от у нацвідборі. Але я його не зрозуміла з самого початку, розумієш? Mm-hmm. Тобто... Що відбувається? Що Євробачення? Як ті мемчики, що покажи себе тепер у 21 рік. Знаєш, відставка Залужного, потім Євробачення, потім покажи себе у 21 рік. Якось так дуже дивно, і ми ще маємо не забувати про те, що ми так виявили, що немає тут хорошого поліцейського. Ми обидва з Анатолієм все ж таки трішечки проти. Ми не маємо забувати, що основний глядач та людина, яка голосує, це людина, яка хоче хліба та видовищ. За 2 роки війни люди насправді вже втомилися від цих хліба та видовищ. Можливо, це жорстоко трішечки звучить, але дійсно світ не крутиться навколо нас. Я співпрацюю з німецьким виданням ще, і я трішечки бачу, що відбувається. І діти мої у безпеці навчаються за кордоном. І там їм доводиться взагалі говорити про те, що ні, війна не закінчилась в Україні. Ні, ось нас бомблять насправді. І в Німеччині так само зменшується інтерес, зменшується. Навіть якісь масштабні обстріли, і мені писали, дзвонили, просили подати якийсь матеріал, тепер цього не роблять. Тепер скоріше їм хочеться зрозуміти, як Україна буде з цього вилазити. Ось так. Чого вона хоче, якої допомоги потребує і таке інше. У нас забагато скандалів, якщо чесно, на публічній арені. Забагато російської пропаганди там, яка говорить про те, що це через українців підвищуються ціни і таке інше. І от пласт людей, які хочуть хліба та видовищ, вони потроху зникають. З нами залишаються люди, це емпатичні, сильні, класні люди. І багато українців, насправді, ще й досі проводять і акції підтримки, мовчазні акції протесту також. На відміну від тих, які ми бачимо, палестинських, так, які гучні, і вони насправді ходять і центром Берліну, і Відня, і інших столиць. Наші зараз виглядають мовчазними. І якщо чесно, от в цьому більше ось цієї моторошності, ніж в піснях і криках. Коли я бачила, як стоять наші українці, українки у чорному одязі із табличками коло собору Святого Штефана у Відні, оце реально викликає сльози. Їм не треба було нічого говорити. Вони просто стояли вже, тому що, ну що ще казати? Не повториться, мені здається, не дивлячись на те, що букмекери кажуть про те, що в Україні великі шанси на перемогу, і вони ще збільшуються, і таке інше. Мені здається, що не вдасться повторити досвід Калуша. Так, це реально був ексклюзив, це реально тоді було видовищно, це було потужно і класно. Зокрема, Альона і Джері Хелл, вони і так подорожують по всьому світу з гастролями, і вони збирають, наскільки я знаю, вони дійсно збирають допомогу, так, і передають її на потреби ЗСУ. Але тут, не знаю. Дуже багато критики припало саме на Альону чомусь у цій парі. Починаючи від бодішеймінгу, що взагалі, ну, мені соромно за те, що деякі українці долучалися взагалі до таких розмов і дискусій. До моменту того, що в якомусь інтерв'ю Маші Єфросинінні вона сказала, що вона не викладає збори на своїй сторінці в інстаграмі, тому що це зменшує охоплення і перегляди. І її
почали от просто цькувати за це, хоча насправді вона постійно займається зборами, я так розумію, що із першого дня повномасштабного вторгнення і досі. І отут, як це відбувало, виходить виконавиця, яка, на яку зараз покладено роль поїхати в Європу, представити власну державу, ну, в парі з іншою своєю колегою. Чому власне, так стається, що людина мала би відчути підтримку свого народу, так? А її, навпаки, певна частина цього народу цькує. Ну, це знову ж таки до ментальності, Анатолію, питання наше. Це людська, вибачте. Ну, давайте згадаємо там ту притчу про Віслюка, батька і сина, чи про те, як люди до Святого Отця ходили попросити за дощ помолитися і не домовились про день. Ну, завжди є різні точки зору. Ну, завжди на будь-яке явище є частина, яка підтримує, є частина, яка хейтить. Питання тільки в балансі. Ну, немає жодного. Я впевнений, що в будь-яку подію, навіть коли там в нас почалося повномасштабне вторгнення, в нас бомбили, ви ж знаєте, що були люди, які виправдовували або там чекали Путіна. Ну, суспільство є різне. Ну, в суспільстві є різні люди. Різні. Ще один момент, ще один блок. Дуже важливий – це Дія. Дія з Дією просто створила прецедент, так? Я думаю, що завдяки, до речі, цьому скандалу з Дією, велика кількість українське суспільство і дізналося, що взагалі є якийсь відбір на Євробачення. Бо, ну, я, наприклад, не знав. Я не слідкую, і Євробачення буває дуже, дуже рідко, дивлюся тільки фінал, а так під час війни, та взагалі, ну, повномасштабки, то взагалі просто там хто виграв все, ну, і те. А те, що там є якийсь назвідбор, що там щось відбувається, і що це взагалі ще голосування в Дії, о Боже, то я думаю, що тільки завдяки скандалу от так воно в мейнстрім потрапило. Тут виникає питання, чи будуть якісь наслідки для Дії після цього, я маю на увазі? Є конспірологічна теорія, яка полягає в тому, що творці Дії, вони насправді задоволені тим скандалом. Ну як, не те, що прям задоволені, але їм ставлять задачу провести вибори в Дії, да? До цього, ну, багато чого йде. Я дуже сподіваюся, що цього не буде, бо це просто жах. Але завдання таке ставлять. І оцей скандал, який показав, що те обладнання, яке є на Дії, воно абсолютно неспроможне навіть з таким, скільки там людей проголосувало. Ну, якби абсолютно неспівмірна цифра з тією, яка має бути на виборах. Вона показала, що обладнання недостатньої потужності. І я думаю, що зараз будуть виділятися ще кошти на закупівлю нових серверів, додаткових, для того, щоб збільшити потужність. Це одне, але інше, оті перетворення документів в Дії, коли люди там ще добу, а хтось, ну, в общем, коли просто злетіли паспорти, їм чоловіки перетворилися на жінок, перекручувалися, ну, і навпаки, поперекручувалися особисті дані, і вони ж не було усунуто там дуже швидко. Це говорить про проблеми з не тільки з серверами, а, якщо я правильно розумію, з програмним забезпеченням. Саме це при тому, що, да, я пишаю, що в нас є такий інструмент, що такого нема за кордоном, да, це набагато зручніше. Але, знову, ну, як ідея, це супер, але я наполягаю, що це може бути тільки сервіс для документів, тобто адміністративні послуги. Жодні ігрища з виборами проводити в Дії – це просто злочин проти національної безпеки. Бо якщо навіть ніхто нічого не буде робити, ніхто в це не повірить. І наступного дня після Дії буде Майдан. І після виборів Дії, який може бути для нашої країни останній, на жаль. Угу. Апокаліптична сцена, намальована вами, Анатолію. До речі, отак саме подумала і співачка Скайлер, яка просто зняла свою кандидатуру з пісенного конкурсу через те, що вона вважає, що були якісь маніпуляції з голосами в Дії, через що, власне, вона і зависла. А тут ціна питання зовсім не та навіть.
Так, є ще одна думка. Її сьогодні мені переповіла моя колега, яка прочитала це в дописі одного з українських політологів. Він навів паралелі. Піар Азова, який насправді сам Азов витрачає неймовірні кошти, а кошти Азова – це по факту кошти Міноборони. Частково. Хоча вони і донати збирають, і наскільки потужні, ми не можемо судити. Весь цей піар – це теж свого роду культурна дипломатія всередині держави і назовні також. Вона дає певні зиски, вона дає точно видимий, важливий для України результат на полі бою, зокрема. І є варіант власне Євробачення Нацвідбору. Цей політолог стверджує, що Нацвідбор за кордоном подивилося 700 тисяч людей. І він каже, це багато. І це важливо. Тому що оці люди, які, можливо, потихенечку забувають взагалі, що де їх батьківщина і як там справи, вони знову як притягуються до цього українського ядра. Тань, як ти можеш це прокоментувати? І насправді я просто перебираю на себе роль поганого поліцейського. Я намагаюся все ж таки сказати, що нам потрібне Євробачення. Є хороші думки з приводу Євробачення. Дійсно, це те, що подивилися там 700 тисяч, це українці, напевно, так, які виїхали за кордон. Так, вони дивилися англійську версію трансляції. Угу. Так, добре. Скоріше за все, це українці. Я сумніваюся, що це надихне їх на щось, на повернення, зокрема, в країну. Тут має бути інша якась мотивація, а не пісенний конкурс. І є плюси в тому, люди кажуть, що є плюси в тому, що ми все ж таки будемо приймати участь. Це, зокрема, збори, які збільшаться, тому що буде тур по всьому світу, і дівчата зможуть зібрати багато грошей для України безпосередньо. Це більша кількість, порівняно з минулим роком, людей, які переглянули це Євробачення цьогоріч, не дивлячись ні на що. Я не знаю, чи вірити взагалі, чи ні цим цифрам, але вони є, їх там Уніан публікує і інші такі всеукраїнські видання. Це з плюсів, так? Але твоє питання було про... Про те, що от є формати різних культурних дипломатій і різних піар-процесів, і паралелі між Євробаченням та піар-компанією Азова була проведена. Я вже сказала, наче, що мені здається, що піар-компанією гарною це було красиво вийти з того конкурсу і цьогоріч все ж таки не приймати участь, сказати, що ми не будемо. І дійсно є дуже багато варіантів культурної дипломатії. На жаль, не всі їх розглядають з українців, зокрема. Тому що ось є музей, в якому приймали участь росіяни, хороші руські, так? Їх так називають, хоча я чула, що вони говорять. В принципі, хороші руські – це дуже умовно. Але там... Це все одно руські. Так, реально так. І вони такі речі іноді говорять, від яких волосся дибки. І от коли ми відмовляємося від дискусії на якійсь нейтральній платформі, ми робимо погано собі. Я скажу непопулярну, можливо, річ, але ми робимо погано собі. Тому що руські залишаються, хороші от ті, і вони все одно несуть так чи інакше свої ось ці наративи. А ми відмовляємося, і ми не можемо входити в якусь дискусію. Ми не можемо говорити третій особі, що це не так, а ось тут, ось так і так. Я бачила ситуацію, в якій дівчина, вона влаштовувала Євромайдан в Луганську. Вона з Луганська. І, звісно, після того вона мала поїхати. Так швидко зараз вона по світу їздить, книгу пише, там чи ще щось. Вона неймовірно розумна, талановита дівчина, але з 2015-го, наче року, вона не була в себе вдома. І не знає взагалі, що там, чи є той дім, чи нема. От. І якось вона журналістка, і вона спілкувалася з хорошим руським журналістом, який поїхав до Берліну. І він їй каже: я вважаю, що зараз так, це погане вторгнення, а от у 2014 році ви самі хотіли, щоб ми приїхали. А це з тої дівчини, яка реально влаштовувала Євромайдан, яка там підтримку і таке інше. І от вона на нього дивиться і каже: господи, як добре, що я сюди приїхала, щоб сказати не тобі, а от їм,
німецьким організаторам цього всього, цієї журналістської зустрічі, що це не так. Є культурна дипломатія з музеями, наприклад. Є в тому ж Берліні музей військових злочинів, я не пам'ятаю, як він точно називається, приблизно так, де зберігаються військові злочини. Я питаю, а де Україна? Де? Вони кажуть, от квиток з Луганська, як хтось покидав у 2014 році цей вокзал, так, Луганськ, він покидав і їхав назавжди до Києва, наприклад. І все. Я кажу, а чим можна взагалі вам допомогти? Ви не хочете приймати, чи не бачите, чи що взагалі відбувається? Вона каже, а нам не дають, нам не співпрацюють. Оце, я вважаю, є культурна дипломатія. Тому що щодня у цей музей приходить дуже багато людей. Якщо там буде поличка військових злочинів, які коються зараз в нас, оце, на мій погляд, буде культурна дипломатія. Так, Тетяна, ну я тут більше скажу, я що в нашому... вже далеко. Так. Так, ні, ти дуже важливі речі кажеш, насправді, я заслухалася, бо, скажу більше, в музеї Другої світової війни в Києві немає розділу, присвяченого російсько-українській війні. Ну, це мені казали самі музейники, вони щось там починають збирати. Це я кажу про те, наскільки ми самі себе готуємо до цієї інформації і до цієї дипломатії, я перепрошую, всередині власної держави. До Євробачення повертаємося. Наостанок я би хотіла... До речі, про пісню. Я дуже хотіла конкретно у тебе спитати. Ти поетеса. І автор віршів для пісень, текстів для пісень. До пісні Альони, Альони і Джері Хейл, от через це використання Терези Марії, дуже-дуже багато було претензій. Щось тебе тригерить взагалі у тому тексті? Знаєте, я була на батьківщині матері Терези у Македонії. І... Скоп'є, так? Там дуже багато пам'ятників їй і дуже багато історій про мати Терезу. Мені дуже подобаються її вислови, її світогляд, те, що я читала принаймні, але те, що я чула там, у мене трішечки очі ось такими були. Я не дуже зрозуміла це поєднання, мені здалося, що воно більше до рими, напевно, якоїсь, до мелодики, скоріше. За все. І намагаюсь не заглиблюватися, тому що мені не хочеться, скажімо так, той образ, який в мене є, аби щось там, те, що мені розповідали, скажімо, на батьківщині самої. А пісня подобається, у принципі? В принципі, так, вона мелодійна, така попсова, як треба, в принципі, для конкурсу. Тобто для Євробачення підходить? Я думаю, так. Так. Я розумію, що це вкусовщина зараз, ми будемо свої суб'єктивні думки висловлювати, нам подобається, не подобається, але це важливо. Анатолію, а вам подобається? Не чув. Серйозно? Я не дуже прошу наспівати. Це не моє досягнення, ну не чув, я кажу, що я не дивився. А, тобто не це чув. Недолік не продюсерів, скоріше за все. Ні, чому? Ну, якщо ви не почули. Боже, ну, не те, Анатолій, що. У вас зараз є унікальна можливість почути і побачити. У нас є маленький фрагмент. Давайте подивимося, і, можливо, ви складете свою думку щодо цього. Я ж не музичний критик. Прошу, я теж. Мені в цій співисті скелясті, але знай.
Я просто згадала про те, що ми сьогодні дуже ретельно обговорювали взагалі структуру мого оцього ефіру, в якому ви берете зараз участь з колегами. І одна з моїх колег сказала, що ну оцей пуховік на Альоні, Альоні, 7-го кілометру, його треба зняти. Це слова, до речі, одного з суддів, пана Данилка, ну, який в Ерке-Сердючка. Ниття образити може кожен, але я просто хотів би от те, що про культурну дипломатію. 700 тисяч, які подивилися, да? Нас за кордоном, за різними оцінками, не менше 7 мільйонів. Тобто 700 тисяч – це лише десь 10%. Ну, це так, якщо говорити про цифри. Ну, діти не дивилися, дорослі ні, ну, дивилися. Да, але з іншого боку, мені здається, що зараз найбільш потужний інструмент культурної дипломатії нашої – це якраз ті 8-7, скільки мільйони наших людей за кордоном. Ну, в мене теж багато знайомих, там, друзів, тощо. Там і, ну, Європа відкриває нас для себе через це. І це, ну, зрозуміло, що в комплексі, да, це така щоденна наша робота, але потрібні якісь вау-заходи, потрібні стенди в музеях, це все потрібно, потрібен комплекс. Але я просто хотів би сказати, що от найбільш потужний інструмент, щоб світ нас зрозумів краще, це наші люди за кордоном. І розумієте про от предмет нашої сьогоднішньої розмови? Проблема не в Євробаченні, проблема не в тих 11 мільйонах. Проблема в тому, в чому казала Тетяна, що є біполярка, що з одного боку нам держава каже, всі йдемо на фронт, з іншого боку ми живемо, якби, як фронту нема. Ну, та сама держава витрачає кошти так, якби фронту нема. І на партії, і на Євробачення, і на серіали, і на інші речі. І от в тому є проблема. І суспільство через це теж опиняється в цій біполярці. І так, що з одного боку там шахеди летять, з іншого боку чоловіка або батька або сина привезли в, ну, на щиті. А тут ще держава зі своєю біполяркою. І що нам робити? Ну, так не можна просто. Це не державницький підхід. От тому є єдине з мого боку питання в цій ситуації. Не в Євробаченні проблема. Це тільки один такий, ну, для мене тільки один приклад. Ще держава і має витратити надалі кошти, тому що поїздка до Мальме, вона теж частково ляже на плечі держави України. Але все ж таки цей конкурс відбудеться, Україна на ньому буде представлена. Я думаю, що попри нашу критику, ми все одно будемо вболівати за Україну і бажати, звісно, безумовно, дівчатам перемоги. Я дуже-дуже дякую вам, що ви сьогодні були в цій студії. Взаємно. Дуже глибинна дискусія у нас відбулася, хоча і не було поганого поліцейського. Я погано зіграла цю роль, але думки дуже важливі в учні. Анатолій Бойко і Тетяна Малимко були гостями цієї студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.